Майже місяць тому у Запоріжжі відкрився освітній центр для дітей з Містовно. Відвідують його не тільки гімназисти, а й всі охочі. Вчителі 71-ї гімназії, вони ж і волонтери, знаходять, чим зацікавити дітей. Зокрема, у просторі є ляльковий театр та різноманітні гуртки, де малеча навчається новому або просто грає в ігри. Не оминають волонтери і тему безпеки дітей під час війни. Тут я граю, спілкуюсь, та нам показують про мінну безпеку. Це дуже важливо в тутешній ситуації. Нам подобається тут вчитися. Я люблю рисування, малювання. Також в освітньому центрі Змістовно є власна кіностудія, де діти вчаться знімати і монтувати відео та навіть робити сюжети. Ця справа надзвичайно подобається учню 10 класу Глєбу, який залюбки відвідує освітній центр. Я фотографую, знімаю для кіномайданчику «Нова Україна». Ми вчимося з командою, збираємо, монтуємо, обробляємо для соцмереж, для сайту гімназії. В освітньому просторі також є можливість вивчати польську мову. Заняття проходять у діточок з 1 по 11 клас кілька разів на тиждень. Пані Ірина розповідає, що програма навчання залежить від віку учнів. Перший, четвертий клас, в них своя програма, більше ігрова, ми вчимо пісеньки, віршики, дивимося мультфільми на польській мові і вчимо слова польські. Волонтери центру ставлять перед собою мету навчити дітей працювати у команді, розвивати критичне мислення та креативність, аби кожна дитина розкрила свої таланти. У нас є абсолютно різні локації, де займаються діти різними видами активності. В нас є творчі активності, в нас є спортивні активності. Розклад побудований так, щоб зранку це було в актовій залі. А після обіду вони виходять на спортивний майданчик і працюють вже з волонтерами там в спортивних секціях. Цей простір може відвідувати будь-яка дитина з нашого району, не з нашого району або взагалі з нашого міста. Близько 40 дітей приходять до гімназії щодня, де хоч ненадовго забувають про війну. Заняття у центрі безплатні, тож освітяни запрошують всіх охочих на пізнавальні курси. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал МТМ.